Сьогодні, 14 січня, у Теребовлі відбудеться 6-й традиційний регіональний фестиваль об'єднаної громади «Різдвяна феєрія». Традиційне місце проведення – площа князя Василька. У програмі – виступи колядників, вертепів за участю гостей з України та із Польщі, повідомила заступник міського голови Теребовлі Людмила Колісник. Є якісь традиційні речі, такі як там привітання, нагородження. Але основне цього року – це, власне, цей конкурс різдвяного символу, символу різдвяної феєрії. Тому що це незвичні, нетрадиційні. Дві сцени у нас. Одна сцена основна і одна сцена виставкова для невеликих театралізацій і вертепу. У нас 25 сіл і місто Теребовля, але це беруть участь усі центри культури і дозвілля Теребовлянської громади, Теребовлянська мистецька школа і колективи самодіяльні. Буде громадська організація «Сокіл» своїм вертепом, буде своїм вертепом молодіжна міська рада. Зазначу, Різдвяна феєрія – щорічний фестиваль у Теребовлі, який започаткували на початку 2014 року. Відбувається воно завжди 14 січня на Василія на площі князя Василька у Теребовлі. У цей день у наметовому містечку пригощають людей стравами різдвяного столу, гарячими напоями. Також там співають колядки, виступають вертепи. Можна також буде побачити обряди маланкування від жителів різних сіл Теребовлянської громади. До участі запрошують гостей з України та за кордону. У програмі пригощання кутею та узваром, кулінарні конкурси та змагання на кращого дідуха. Сучасні версії давніх щедрівок, колядок, театралізовані постановки, каже Людмила Колісник. За добу лікарі швидкої в області 511 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 215 викликів, а за ніч – 96. Госпіталізували медики за добу 55 людей, а за ніч – 22. Вчора о 23:52 бригада швидкої надавала допомогу чоловікові, який у підвалі будинку на вулиці Протасевича, 6, отруївся чадним газом. Його вдалося врятувати, чоловікові близько 40 років. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. І вчора о 22:54 у Бережанську центральну клінічну лікарню госпіталізували сім'ю із 4 осіб, двоє з них неповнолітні. Лікарі діагностували у них отруєння чадним газом, ймовірна причина отруєння – несправність газового котла. Також вчора о 22:06 рятувальники загасили пожежу у димарів будинку села Петриків Тернопільського району, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Анатолій Крук. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.